Все. Хорошо. Значить, ми сьогодні зібрались. Кілька слів про мене. Мене звати Олександр, працюю в компанії SoftServe. Сьогодні хотів поговорити з аудиторією про паттерни і, зокрема, про UX-паттерни, які ми можемо бачити, використовувати в повсякденному житті. І навіть, виходить, є ряд ситуацій, коли ніби і продукт хороший, і працювати з ним добре, але все одно відчувається, що щось не так, хочеться знайти якусь альтернативу. Але давайте про все по порядку, тому перш за все подивимося, про що ми далі будемо говорити. Далі ми будемо розмовляти в наступному плані. У нас є три айтеми. Перший – це постановка задачі, або що, в принципі, хотілося б розказати, актуалізувати саму проблему і в чому вона полягає. Далі навести кілька прикладів, де ми з цим стикаємося, як ми можемо це вирішувати, ну і в кінці кілька матеріалів, з якими ми можемо працювати для того, щоб в повсякденному житті покращувати продукти, над якими ми працюємо. І клієнти, користуючись ними, були щасливі, задоволені користуванням. Хорошо. Бували у вас, напевно, ситуації, що ви встановлюєте додаток, він ніби чудовий, і анімація гарна, і працює ніби швидко, але в той же час щось не стикується. Зокрема, як ми бачимо, ніби свайп, щоб забрати, ми свайпаємо, а воно не йде. Хорошо, це проблема, коли ми як користувачі можемо зустрітися з якимись невідповідностями. Також може бути ситуація, що ми розробляємо свій мобільний додаток, ми ніби бачимо, що воно працює, воно швидке, але коли ми пробуємо отримати результат або кінцевий користувач, користуючись цим продуктом, очікує, що, наприклад, сортуючи на якусь літеру, він побачить імена, які починаються на ту літеру. А по факту там, як ми бачимо, сортуючи на Z, ми там бачимо L, сортуючи на L, ми бачимо, сортуючи на L, ми бачимо L і так далі. Здавалось би, ніби несумнітниця, але насправді тут, якщо так кілька разів дивитися анімацію, ми бачимо, що сортування відбувається, воно є коректне, але воно відбувається по прізвищу, а не по імені. Соответственно, в даному випадку було б логічно поміняти їх місцями, тоді, як така пазл зійшовся б, і користування продуктом надавало б нам більш такого завершеного ефекту, і було б більш приємно ним користуватися. Хорошо. Ми побачили, що цим можна стикнутися як користувач, так само і під час девелопменту. Хтось скаже, або, можливо, був учасником, або помічав серед інших проєктів, які в кімнаті, або на яких працює, такий діалог, що там QC, або PM, або бізнес-аналітик питає, чому ти це не зробив як девелопер? І логічна відповідь, цього не було в шаблоні, цього не було в темпліті, цього не було надано, не було, відповідно, я цього не зробив. І сама постановка такої парадигми, вона вже є поганою, тому що якщо дизайнер навіть не намалював цього, або, можливо, буде навіть інша ситуація, проєкт вже давно працює, він має ряд компонентів, які вже розроблені, які вже перевикористовуються на щоденній основі, і дизайнер вже виведений з проєкту, він залучається лише в критичних випадках домалювати новий повноцінний контрол, і вам, як девелоперам, вже необхідно самим зробити концепцію або виконати задачу по розташуванню елементів інтерфейсу, щоб в кінці користувач цим користувався і виконував ту бізнес-ціль, яка була поставлена задачею. Тому, якщо цього не зображено або цього немає, це не означає, що в продукті це не має бути імплементовано. Хорошо. Хтось скаже, це все UI, причому тут UX. Тому що UX – це є той самий UI, лише чуть-чуть розмальований. Ну, з одного боку, правда, UI – це ті контроли, інтерфейси, елементи інтерфейсу, з якими ми взаємодіємо, а UX – це вже більш ширше поняття, яке в собі містить все те, що користувач отримує, уже взаємодіючи із цим продуктом. І тут вже включається і контроли, і перформанс, і загальні відчуття від анімації, і від інших всіх айтемів, які містяться в продукті. Хорошо. UI розібралось, UX розібралось. Давайте уявимо ситуацію,
що в нас є задача зробити форму набора номеру. Ніби тривіальна задача, проста. У нас є трекер-система, у нас є таск, він може бути більш детально описаний, менш детально описаний, може бути мокап, може бути навіть Envision, де ми побачимо, як це все працює. Здавалось би, постановка задачі може бути максимально комплексно описана, і ми беремось до її імплементації. Або якщо це кейс, коли дизайнера нема, у нас мокапа нема, і сказано просто зробіть форму, чіткі реквайрменти, 1, 2, 3, 4, 5, 10, скільки їх нам необхідно. І далі наша фантазія включається, і ми пробуємо реалізувати цей контрол. Навіть може бути ситуація, що всі елементи вже задефайнені, і ми їх перевикористовуємо для того, щоб реалізувати функціональність, що, в принципі, зараз з допомогою сучасних інструментів, як і в вебі, так і в мобайл-девелопменті, їх є великий спектр, і ми вже, виходить, комбінуємо елементи для того, щоб надати функціональність. І на виході ми маємо креативний номеронабирач, який необхідно кожен раз дракати для того, щоб додати ту чи іншу цифру. Ну, класно. Або ми подумали, що анімація драгання таке не є ефективним, і ми зробили також креативний номеронабирач, яким, ми думаємо, буде зручно користуватися. Тому що з точки зору UI-них елементів все чудово, все гарно виглядає, відступи, циферки, все велике, ми думаємо. Окей, з цим можна йти далі. І на виході ми отримуємо продукт. Користувач, користуючись ним, він буде тратити багато часу для того, щоб ввести, здавалось би, елементарну інформацію. І тут, що користувач хотів отримати? У випадку, якщо він розташований в Штатах, то тут, напевно, більш такий формат, який розташований зліва. Три інпута і, відповідно, ми вводимо номер телефону. У випадку, якщо це загальний якийсь елемент інтерфейсу, то тоді лейба і інпут, і ми, в принципі, отримуємо результат, яким буде зручно користуватися, і який не буде викликати у користувача блокерів в плані, а що від мене вимагається. У випадку, якщо ми навіть працюємо із мобільними додатками, тут наступний крок покращення цього інтерфейсу може бути навіть адаптація самої клавіатури для того, щоб користувач, коли він робить фокус на елементі, в нього вже зразу відповідна клавіатура, і він лише вводить номер телефону, нажимає далі і, в принципі, виконує дію, яка була поставлена. Добре. Як ми помітили, можна зробити один той самий елемент інтерфейсу як дуже складним, так і простим, з яким буде легко працювати. Якщо ми говоримо в контексті мобільних, в контексті типів паттернів, то, грубо кажучи, їх можна розділити на дві категорії. Перший – це є платформ специфік, і тут у нас є два варіанти. У нас є варіант під iOS і, відповідно, айфони, айпади, годинники і Android-платформа. Ну, тут, відповідно, мобільні телефони, таблети. Також можна їх поділити за призначенням. І тут вже в залежності від того, яку класифікацію вибрати, їх можна поділити як на кілька категорій, 5-10, так і на велику кількість в залежності від поставленої задачі. Окремим айтемом, який хотілося б виділити, це антипаттерни. Тобто те, як не бажано робити і, в принципі, в подальшому, на прикладі, ми побачимо, як вони можуть кінцевого користувача ввести в оману, і йому буде в рази складніше працювати із інтерфейсом даного продукту. Хтось скаже, хорошо, це все UI-ні штуки, хай UI-щики слухають, бекенщики можуть спокійно відпочивати, у них все чудово. Але, як показує практика, і бекенд також може стикнутися з тим, що йому необхідно знати про UX і про те, як користувачі взаємодіють із продуктом. Наглядний приклад – це є сайт новин. Відповідно, зараз давайте спробуємо в реальному часі подивитися, як вже він працює. І
ніби проста задача. Уявимо, що даний сайт – це є у нас мобільний додаток по агрегації новин або навіть від газети. І у нас є наступна задача. Ми зайшли на сторінку, побачили новину, яку нас цікавить, і через деякий час ми хочемо, давайте візьмемо спорт. Ми побачили, Шахтар є аутсайдером. Зранку побачили цю новину, через деякий час ми хочемо почитати її, вона вже зникла з першої сторінки, і ми пробуємо через пошук знайти, де вона знаходиться. Відповідно, нас цікаве Шахтар є аутсайдером. Ми заходимо на сторінку, пишемо кілька перших слів. Забили кілька перших слів, ми пам'ятали, як називається наша стаття. І бачимо, що це явно не результат пошуку, який ми хотіли отримати. Тобто в нас є повідомлення, що значення занадто довго. Тобто шукати фрази більше, ніж 20 символів для даного ресурсу є неактуальним. І це вже є не UI, бо з точки зору UI все дозволяється ввести, все навіть, напевно, коректно передається на бекенд. І вже з бекенда в нас, виходить, є limitation. Добре, спробуємо трошки скоротати наш запит. Так, щоб ми вклалися в ліміт. І, як ми бачимо, ця стаття була в топі. Кілька годин, навіть 2 години не пройшло. І вона, по ідеї, мала би бути десь зверху. Але, як показує практика, це не завжди так. Ця стаття може знаходитись дуже далеко. І тут вже виходить, що з точки зору UI-щика він зробив все коректно. З точки зору результатів, які присилає бекенд, тут вже є невідповідність. І відповідно цю вже проблему було б добре пофіксити на бекенді, віддавати більш ранні статті вище по пріоритету, вище їх показувати в списку, ніж статті, які не актуальні. Враховуючи, що я був у розділі спорт, я шукав в категорії, тобто у мене Шахтар чуть ли не мав бути перший ще й бовдом підмічений. Це те, що я шукав. У випадку, коли от зробили ці слайди, тут була інша ситуація. Аналогічно запит ввели, побачили результат. І результат пошуку статті був десь на сторінці 8. Хоча різниця між заходом на сторінку і повторним заходом було також години 2-3. Відповідно, ми бачимо, що проблема, з якими можна стикнутися і які необхідно вирішувати для того, щоб подальшому було зручно користуватись цим продуктом, можуть виникати не тільки в UI-щика, а й в бекенд-щика. І якщо вже так брати в загальному, на етапі тестування можна також відчувати оці невідповідності, і було б добре їх зразу враховувати, ескалювати для того, щоб їх фіксити, тому що неважливо, на якому етапі вона була пропущена. Кінцевий користувач просто перестає користуватись продуктом, він шукає альтернативи. Його, грубо кажучи, не цікавить, що було перед тим. Він бачить продукт, він продукт не дає ті очікування, які перед ним ставляться, окей, ми йдемо далі. І так проекти втрачають клієнтів. Хорошо, також ніби розібралися. Давайте глянемо на кілька антипаттернів, а потім вже перейдемо до самих класифікацій паттернів. І тут, якщо ми, наприклад, працюємо із новинами тими ж самими, і їх вирішили зобразити у вигляді глобуса, розміщуємо, ніби все динамічно, глобус крутиться, новини показуються. Але тут виходить, що при такій постановці новин вони не відповідають реальному відображенню. Тобто оця от метафора, яка включається, що новина відбувається в Колумбії, там, в Азії, на даному глобусі ми не будемо знати, де це відбувається. В даному випадку було б логічніше якось зобразити це з мапою і, відповідно, якісь вказівники про те, де відбувається новина, і та ж сама анімація, і в кінцевого користувача вже би склався більш комплексний
портрет про те, що де відбулось, і якщо йому цікаво новини за тою геополітичною широтою, довготою, він би вже собі клікав, дивився і отримав результат, який він хоче. Інший айтем, з яким ми можемо стикнутися, це дуже часто буває на етапі, коли нам сказали в реквайрментах, має бути підтвердження дії користувача. І користувач потім стикається з наступним продуктом, він зайшов, наприклад, створює аккаунт, вже ввів 15 полів форми, жмякає кнопку «Створити», і тут йому підтвердження, чи дійсно він хоче створити аккаунт. Здавалось би, ніби класно, це є double confirmation, що користувач націлений зробити те, що він хоче. Але з точки зору вже користувача, виходить, навіщо ж я тоді заповнював всю цю форму, щоб дійти до того, щоб мене перепитували те, що я і так уже роблю. Або інший випадок, коли ми маємо інтернет-магазин, ми жмякнули «Добавити в корзину», і одне діло, коли по кліку появляється форма, і на тій формі є ще додаткова інформація із стилю, скільки елементів ввести в цю корзину, або ще якісь додаткові контроли. А якщо нас знову ж таки перепитують якусь тривіальну інформацію, яка і так вже є відомою, да, я клікнув, що я хочу додати товар в корзину, відповідно, візьми, будь ласка, і додав. Не перепитуй мене, чи я дійсно хочу це зробити, інакше б я не нажав. В даному випадку, виходить, оці от мікро-взаємодії, вони породжують негативний ефект, який при накопиченні породжує до того, що користувачі кажуть, ні, я більше цим софтом не буду користуватись. Він, звісно, класний, він, звісно, швидкий, але краще я буду користуватись альтернативою. Інший варіант, коли у нас вже є розроблений весь функціонал, у нас вже є всі компоненти переюзані, відточені під всі браузери, під всі мобільні платформи. І нам кажуть, зробіть форму, переюзайте той компонент, наприклад, у випадку списка, зробіть випадаючий список, заставте його, така от вейбочка буде. І тут виходить, що, окей, якщо у нас список з 2-3 елементів, то тут краще взагалі контрол списка не використовувати, тут уже краще якісь чекбокси поставити або таби. У випадку, якщо їх там 5, 10, 15, ну окей, список то список. А у випадку, якщо ми хочемо ввести рік, то ми так неявно, виходить, обмежуємо максимальний вік людини, яка може користуватися даним продуктом. Ми, наприклад, поставили 98 або 99, і заходить якийсь довгожитель, в якого 105 років, і він ще планує прожити стільки ж. І, виходить, ми йому кажемо, максимум 99, вибачайте. Тобто ми таким простим елементом, виходить, уже обмежуємо його користування цим продуктом. І він каже, ну раз так, то вибачайте. Інший варіант може бути, коли ми використовуємо одні елементи, але по факту вони є неправильними, тобто ми використовуємо їх не за призначенням. Наглядний приклад цього – це якраз коли у нас є форма, і замість того, щоб зробити лейбочку дизайнеру або людині, яка розробляла вже цей скрін, було зручно використати елемент кнопки для того, щоб воно було більш контрастне. І тут виходить, що ми зробили фокус, ввели, що нас цікавить, і тут, напевно, нам треба підтвердити дію, що ми дійсно ввели те, що нам необхідно. Але якщо ми тут клікнемо, то зразу вже думається, що а вдруг знов зараз цей поп-ап появиться. Відповідно, тут породжуються знову ж таки якісь такі додаткові флови, які є надлишковими і в той же час вони є запутуючими. І нам було б добре їх уникати, використовуючи весь наш спектр інструментів і, грубо кажучи, здоровий глузд, логіку під час реалізації задачі, яка нам прийшла. Аналогічно, коли ми її верифікуємо, чи коли ми розбираємо її реквайрмент. Хорошо. Бачимо, що навіть маючи багатий інструмент, який хорошо працює, ми можемо породжувати ситуацію, коли цим буде користуватись незручно. Тому на допомогу зазвичай приходять різні ресурси, які містять вже агреговані патерни, які перед тим, як виконувати задачу,
ми можемо подивитися, як цим користуються інші. Зокрема, наприклад, у нас є задача зробити форму, наприклад, вагіна. І ми бачимо вже ряд додатків, в яких вона імплементована і як користувачі з нею взаємодіють, в плані, що якщо в користувача встановлений цей додаток, він вже знає, що форма буде містити наступні поля або контроли, вони будуть зверху знизу. І ми так на етапі скролення бачимо, що ага, нам необхідно зробити форму, і було б добре, щоб вона містила елемент великої кнопки, і там в залежності від ситуації, якщо це юзернейм і паспорт, то відповідно, як користувачу вже зручно цим користуватись, тому що цими додатками користувачі користуються, і вони знають, як отримати від них те, що ставиться на задачу, якщо це логін, або якщо це там сторінка пошуку, як вона виглядає, і користувачу вже зрозуміло, що тут де можна тиснути для того, щоб він отримав те, що йому треба. І тут уже повертаючись до попередніх слів, кажу, одні категоризують це по сторінкам або по призначенню. В інших є більш чітка градація, і тут ми можемо бачити, що якщо ми орієнтовані під платформу, і ми хочемо подивитися, як на цій платформі виглядають карточки, ми, відповідно, можемо побачити фільтрацію уже існуючих додатків, які реалізували цю задачу у своєму продукті, і користувачі вже знають, як, бачачи такий функціонал, з ним можна взаємодіяти. Також є цікаві елементи на деяких ресурсах, де можна зробити фільтрацію по рокам. Тобто, якщо ми хочемо орієнтуватися під якийсь клас додатків, які розроблялись, наприклад, кілька років назад, ми можемо побачити, як тоді було прийнято реалізовувати подібного роду контроли і, відповідно, брати якісь ідеї в реалізації уже нашого додатка. Якусь штуку приберемо. Відповідно, ресурсів є багато, це лише кілька тими, якими я користуюся. Якщо так забити в Гуглі мобільні паттерни або просто паттерни проєктування, ви можете знайти великий спектр ресурсів і вже сформувати свою колекцію, з якою вам буде далі зручно користуватися і перевіряти свої ідеї, здогадки під час реалізації типових функціональностей, які, в принципі, від додатка до додатка, вони плюс-мінус однакові, там є свої специфіки, але в цілому можна подивитися тенденцію, що використовується в даному випадку на інших платформах. Також це дуже зручно подивитися, навіть ми оцінюємо, от ми орієнтуємося більше під InVision, і відповідно ми бачимо, як Search реалізований в InVision. Деякі ресурси містять навіть відео, матеріали, де можна подивитися, як це все в динаміці, і відповідно уже прогнозувати або враховувати ті чи інші нюанси під час уже реалізації свого функціоналу. Відповідно, кажу, матеріалів є достатньо, і тут уже вам необхідно вибрати те, що буде по душі саме вам. Якщо комусь зручно більше приймати цю інформацію в вигляді книжки або статей, тут також є ряд матеріалів, зокрема, з мого боку, свого часу були прочитані дані книжки, і я вважаю, що це може бути хорошою точкою входу в проєктування інтерфейсів, і далі вже через матеріали з книжок можна вже робити агрегацію ресурсів і користуватися ними. Комусь буде зручно зразу подивитися, які є елементи, зробити свою колекцію і використовувати. І тут, в принципі, хотілося більше перевести в нашу подальшу розмову в питання-відповіді. Тому, якщо у вас є якісь типові ситуації, які було б добре вирішити, і ви вже кілька днів маєтесь над цією проблемою, відповідно, давайте попробуємо разом подумати над тим, як це можна покращити, і щоб цим продуктом було зручно користуватися. Або якщо у вас є інші питання по цій темі, я буду радий відповісти. Мене чути?
Алло. Тебе є повідомлення там. Так, так, бачу, бачу. Так, складно пояснити замовникам, у якого є свій уявний флоу вже, а ти кажеш, що йому це best practice. Ну, тут, знову ж таки, залежить від того, як подати цю інформацію. Одну і ту саму інформацію можна подати так, що з нею можна погодитись, в той же час її можна подати так, що навіть якщо вона допоможе продукту, її все одно будуть ігнорувати. Тому тут перед тим, як іти до замовника і щось пропонувати, необхідно вооружитися всіма інструментами доступними і вже аргументовано казати, от дивись, якщо ми поміняємо ці контроли місцями, або якщо ми будемо використовувати замість такого флоу інший, ми отримаємо такі-такі плюси, і воно нам дасть такий-такий бенефіт. Тому що якщо ми просто прийдемо і скажемо, а давайте ці два контроли місцями поміняємо, або давайте їх викинемо. Свого часу на проєкті у нас була ситуація, що ми хотіли дуже використовувати попапи. Оскільки цей проєкт в подальшому мав підтримувати мобільні пристрої, тут, виходить, ми самі собі робили проблеми на майбутнє, тому що мобільні додатки, мобільні пристрої, попапи з контролами, і це є зло, тому що там є ряд дефектів, які на рівні платформи ми ніяк не можемо хендлити. Дуже простий приклад, візьміть ваш любимий додаток, в якому є попап, зробіть в ньому фокус і переверніть на 180 градусів. Як ви побачите, попап почнуть пригати, літати, будуть не в тому місці, де ви очікуєте їх побачити. І як тенденція, зараз зазвичай на мобільних пристроях ці попапи просто прижимають до верхньої сторони екрану, цим самим фікчачи проблему, що попап, який раніше позиціонувався по центру, був перекритий клавіатурою, яка ставала зверху, коли ми клали фокус в елемент. Сподіваюсь, підкинув кілька ідей, як можна підійти до замовника і аргументувати, чому ми так не хочемо робити. Ще можливі варіанти? Окей. А ні. На проєкті останні новинки. Тут залежить від проєкту. На одних проєктах ми стараємося функціональність, яка вже розроблена, просто підтримувати її. Ну, в цілому, якщо так сказати, у нас плюс-мінус останні стеки технології, оскільки так складається, стартує функціональність, ми збираємо стек і відповідно з ним працюємо. Типу зручності UX. Тут, напевно, мається на увазі більше, як ми ескалюємо те, що, окей, якщо ми це зробимо, воно буде незручне. Так, типу зручності UX, сенсори функціональності. Тут, знову ж таки, необхідно аргументовано підходити до задачі. У нас були випадки, що ми спочатку використовували один компонент, потім в результаті він обростав додатковими реквайрментами. Ми працювали, робили, що могли, і в один момент ми приходимо до того, що ми просто фізично цей компонент супортити не можемо. І ми кажемо, у нас є два варіанти. Ми тратимо 2 тижні на інвестигейшн для того, щоб додати цю функціональність і нічого не вломити. Потім ми ще тратимо кілька спринтів на імплементацію. Або інший варіант, ми тратимо 2 тижні на оновлення або апгрейд, переписування самого там елементу, і в подальшому вже включаємо ці додаткові флови, в результаті чим ми покращуємо і взаємодію, і додаткову логіку, і тим самим не супортимо уже стару функціональність. Тому що все супортиться до пори до часу. Доки клієнт не бачить, що ага, йому по часу довше буде
вклинити в існуючу функціональність якусь нову його ідею, ніж зробити цю функціональність паралельно з нуля, включаючи попередній експіріенс і нові ідеї. І він просто сам оцінює і каже: окей, хлопці, ми з вами згодні, робіть. Хороший замовник. Скажімо так, всі замовники хороші. Необхідно з ними аргументовано говорити і пояснювати їм, що ми зацікавлені в тому, щоб розвивати його продукт. Якщо він бачить з нашого боку цю зацікавленість, він зазвичай йде на компроміс і прислухається. Причому може бути навіть випадки, що ми врахували якийсь кейс, який в подальшому його уберіг, там, наприклад, для того, що реліз не відбувся вчасно, чи іншої якоїсь критичної ситуації. І при довгостроковій перспективі замовник по чуть-чуть починає схилятися до порад, які йдуть уже з вашого боку, і в довгостроковій перспективі можна навіть казати такі ці варіанти. Все вже розроблено, проєкт вже давно працює, і замовник каже: я хочу новий контрол, нову сторінку, зробіть мені. І він уже знає, що ага, я з цими хлопцями, дівчатами вже не перший місяць працюю, попередні рази вони мене не підводили, причому вони продумали настільки детально ці всі флоли, що я був в ефекті вау, коли отримував цю функціональність уже на продакшені. Тому я сміло їм довіряю, і ви тоді маєте більше свободи дій. Ну, знову ж таки, це поступово в режимі комунікації.